Всем привет моим подписчикам, самым лучшим подписчикам и новеньким подписчикам привет. Для новеньких подписчиков я представлюсь, меня зовут Дима. Увлекаюсь рыбалкой с 4. Да, с 4 годиков. Да, увлекаюсь рыбалочкой. Первая моя удочка была со сливы. Я ее сам сделал. Кольца были с алюминиевой проволокой, перемотаны ниточкой и изолентой. Да, ну а катушка была забитой гвоздикой. В общем, друзья, на моем канале я делюсь своими секретами, доводами, мыслями. Я люблю шукать рыбку, где она находится, в разные периоды погоды. Чи то холодно, чи то жарко, де вона, на що бере. В общем, друзья, все я ділюсь на своєму каналі з вами. Так що, підписавшись на мій канал, ви получите море інформації. Ну і я жду з вашої сторони лайк. Ну і може ви теж якусь інформацію поділитесь зі мною, ну і з другими нашими підписчиками. І так, друзі, значить, сьогодні мы выехали на рыбалочку, на ставочек. Я тут был 5 дней назад. Ловил на удочку, на хлеб с чесноком. Знаете, неплохо брало. На червяка дуже плохо брало. Я, честно, за все время не понял, сколько я езжу тут 5 год. Первый раз таке бачу, что на червяка он не хочет брать. Вот хлеб и чесник, и все. Вот и хлеб и чесник. Ну, друзья, не знаю, в течение этих 5 дней произошло что? Погода отак переколбасилась, дощ, похолодання, в общем, давление падало вниз в гору, в общем, короче, вот таке. И вообще уже и время. Может, я сейчас приеду, а мне рыбка скажет, а ты кто такой, давай до свидания. Со своей удочкой иди додому, лови в ванне, а я пішла на яму. А может, скажет вообще, нафиг мне твой хлеб с червяком, давай мне мотыля. В общем, все может быть, друзья. Мотыля у меня, конечно же, немає. Чем побачим, что у нас сегодня скажет. Я пока ехал, я вот сейчас уже, дивіться, уже 12 часов, а я должен уже был в 11 быть тут на рыбалке. Ну, пробив заднее колесо. О, пришлось заклеить. И покрышка там уже стерта. Уже и нитки там торчат. В общем, надо и покрышку менять, но пока. Пока покрышкой отставки, так сказать. Финансы, как говорят, поют романсы. Во! Так что, ну все равно кто-то скажет, а кто в такое время, все равно хоть в 11, хоть в 10, кто ездит на рыбалку. Друзья, я езжу так на рыбалку. Не просто так, не за то, что я там поваляться подольше, не. Мои наблюдения были такие, в последнее время, ну может это на разных водоемах, я ж не спорю, может на других по-другому. Ну вот, например, тут или на речке я замечал, утром приезжаешь, клёва нема. А раньше так и было, вот 10 назад, клёву, сам уровня, хороший клёву. Сейчас приезжаешь утром, клёва немає. И он начинается с 10. Ну вот так, вот так. Ну, даже летом, друзья, когда жара. О, так что, вот это такие дела. Да, друзья, чуть не забылся. Сегодня ж мы будем рыбачить на махову удочку. Ну, перед цим хотів би велике спасибо сказать нашему подписчику Александру за подарену удочку махову. Длина її 6300. Така хороша удочка. Я її в руках думав, держав, короче. Мені вже понравилось. О, так що велике спасибо Александру. І ми сьогодні на цю махову удочку перебачимо. Хоча я розумію, що на махову удочку витягувати рибу, наприклад, 400-500 грамм и выше, это уже, конечно, наверное, будет издевательство. То есть она не сломается, но она согнется в три погибели. Я дома подцепил гирьку 400 грамм, то, короче, она реально согнулась, как то в три погибели. Ну, на эту удочку обычно ловить плотвичку хорошо. Потому что, вот, когда ловим плотвичку, а все из-за того, друзья, что на махову удочку, коли йде подсечка, о,
Вона сигрує як пружинка і смягчає ривок крючка по губі риби. Тобто у плотви губа, вона ж ніжненька, там, якщо сильно, як на балон скуловим, там смиканеш, да, губу отриваєш, все, плотвичка ушла. А на махоудочку це все смягчається. О. Ну, а крупну рибу, звісно, витаскувати проблемно. Ну, витащити можна. Так що, друзі, сьогодні я хочу. Так що сьогодні, друзі, ми з вами попробуємо половити на махоудочку. О. Тут є і краснопирка, і, кстати, непогана краснопирка. Це якщо не буде брати карасик. Я хочу, звісно, карасик половити. Ну, а потім уже побачимо, поїдемо з вами на плотву. О, на великий водойом. Прибачимо на плотву. Не знаю навіть, на що вона зараз може брати. Вона може бути зараз. Вона може брати зараз і на сало. Да, на перше може і не брати. А може ще бере на хліб. В общем, все треба пробувати, все треба просто поїхати і все це попробувати. Так, будемо ловити ми накладочки. Може, хто помне зі старих підписчиків, я тут ловив колись на кірвочок, і кладочки тут не було. О, я тут на скалі стояв, ноги боліли, блін, за 4 часа. Ну, в камишику в таке время карась дуже хорошо брав. Це було позапрошлом году, да. Ну, тут зробили кладочку, така хороша, устойчива. Сьогодні порибачимо на кладочки. Тут зараз і хорошо, і затишно, а там волна, а тут волни немає. Так, друзі, ось подарок нашого підписчика Олександра. 6300, Мікадо. Так, 10-30 грам. О, ну, така, ви знаєте, компактна. Ха, ну, як розлажується, ух! В общем, так, друзі, зараз я її укомплектую, посиплю вже зроблену снасть на мотовилі з поплавочком. Так, ось наша снасть. Поплавочок тут 1,5 грама. О, леска тут 0,18. Отмотав лески я 5800, ну от якщо 6300 длина махової удочки, 5800 в самий раз. І крючок тут у нас четверочка. Де він тут? Ага, ось. Четверочка. Ну і карабінчик. Тобто все просто. Тобто, друзі, все просто. Отцепляю карабінчик. Цепляю його за колечко, о, защелкую і все, можна закидати. Отрибачився, смотав на мотовило і все, і поїхав домой. Бистро, ніде леска не перетирається, не перегибається, поплавок ніде не ламається. Так, взяв сьогодні і на хищника снасть, на живця. О, ну не знаю, побачимо, якщо буде щука гуляти, ганять мелоч. За камишом, то закинем. Якщо я побачу, що вона цього робити не буде, тому що тут щука така хитра, вона з камиша не виходить. А все за те, що краснопирка, мелка риба ось, вона вся там в камишах. І зачем їй на чисте щуки виходить, якщо можна просто рот відкрити і в камишах перекусити, так сказати. Так, давайте закормимо. Так, значить, друзі, в прикормку у мене входить в состав пшоно сире, макуха, ну і все. Вот. Так, друзі, зараз я зроблю хліб з чесничком на наживочку. О, і будемо пробувати рибачити.
Так, хлебушок уже замешал. Сейчас будем забрасывать. А чесночком пахнет аж 500 метров. Уже чую. От носа запах. Прелесть. Так, ося удочка яка. Длинна. І знаєте, легка по сравнению з тим, що якщо б це була, наприклад, балонська 6-метрова, то там було б, наверное, капець. Ну, у мене 5-метрова є балонська, то вона, да, вона тяжела. В руках держать її тяжело. Так, стопорок. Це щоб глибину міряти. Глибина тут. Глибина тут. 5 метрів від берега. Десь буде 1800 до 2. Ну, я зроблю десь 1600. Тому що тут крайній раз карась не брав на дні. Він брав от одна. О. Ну що, не хвоста нам, не чешуї. Поїхали. Да, друзі, що-то на хліб брати не хоче. Як замітили, трохи приподиме і опусте. Хліб на місці. Значить, йому вже, мабуть, не підходить хлібушок. Ну що, друзі, будемо, мабуть, пробувати тоді на черв'яка ловити. Я з собою брав ще ківочок з мармишечкою, мурав'єм. Мармишка називається, муравей. О, так що ми можемо попробувати ще на мармишку в камишиках тут в окнах половити. О, ну давайте, зараз черв'ячка зразу поцепимо. Закинемо. Бо видно, що його не устраює вже хлібушок. О, пробує, но відказується. Думаю, хоч на черв'ячка ж не відкажеться. Поцеплю цілого, щоб грав там, виджигірював йому. Так, перебросив сюди.
Ося, я трошки махнув. Та прелість, вообще. Красота. Саме закидує. Ну що, подивимося, що на червячка буде. Не хоче, бросає його. Ну, воно пробує, видно, що пробує, ну, брати не хоче, не хоче його заглатувати. Ось його приподняв, от травички, ну, і що це було? Непонятно, що це тільки що було, чи він топить почав, чи вітер подув, крючок за траву, і поплавок притопило. Так, вроді би, опа, а що це було? Вроді як смикануло. Ага. І опять же, смикануло і бросило. Не хоче. Не хоче. І так, друзі, не хоче. Підійде, попробує і бросає. В общем так, міняємо тактику. Достаю я кивок, мормишку. А вона мене ніколи не підводила. Хто вже давно зі мною на моєму каналі з підписчиків, той знає. Вперед. Так, настроїв уже удочку з боковим кивком. О, пластиковий кивочок. Так, ось он, наша мормишечка. Муравей. Можна использовать овсинку, дробинку, капельку на карасика. Так, будем чіплять того ж червячка, що був на удочці, на маховій. Він у нас ще живий, дергається. Правда, тут крючок маленький, но нічого, ми його червячка напополам. Ворушиться, ворушиться. Так. Тут глибина не менше, десь 1800 до 2 метрів містами. Так, опускаємо на дно, трошечки підстукуємо. На цьому вроді траву зацепив. Ага, травичку, да. Хоч я її тоді колись і витягував, але все одно десь поставалося. Так, по дну трошки постукуємо.
будем его пробовать дразнить. И потихонечку приподнимаю и подергаю. Ух ты! Пытался взять. Щось, друзі, на кивок воно не хоче. Ото раз дибнуло чого-то. Може, даже і краснопер. І все. Уже стукаю по тому дну, як в пустоту. Даже на удочку поцепив манку зробив. О, тоже тишина. Чиста манка. О, тоже не хоче брати. Так, ну що, друзі, давайте половимо тоді краснопера. Тим більше тут є доволі такі екземпляри непогані краснопера. От такенні. О. Правда, їх маловато тут. Ну, все-таки є. Так що давайте попробуємо половити краснопера. Мімо. Хліб з чесничком хватає, як бешена. Сразу. Так, друзі, ось вроді така непогана красноперечка попалася. Більш-менш. Ну і бере намного краще, резче. То вилаже, то потопе.
Так, друзі, закинемо снасть на щуку, на живця. От таку красну опорочку. Цеплять її, як обично, буду вище хребта, зверху, щоб не повредити, головне, хребет. Так, там глибина, наскільки я пам'ятаю, де-то 1200. В общем, сделаю так, щоб грузик коснувся дна, щоб вона там не сильно в камиші мене затягувала. О, все. Так, все, наживця хай стоїть. Візьме, не візьме, це ж таке діло. Друзья, кого я бачу, дивіться, піймали карася, ё-моё. В общем, думаю, а ну-ка я сделаю глубину побільше, ну, 1800, щоб крючок на дні був. Пожалуйста, карась на хліб. От тобі, пожалуйста, взяв все-таки, взяв. А я знав, що ти там рядышком, знав. Ой, друзі, тут ще проблема. У мене чого-то камера сіла. Не чого-то, а вона, я знаю, що там вже батарея слабенька. І я забув кнопочку нажати. От коли знімав, нажати кнопочку, виключити і все. А тепер камера розряджена. Блін, і покльовки толком зняти не зможу. Ой. Так, ну нічого, будемо дивитися результати. Так, живець стоїть у нас. Пока не шеволиться. Опа. Опача, а що то берет? Опять берет. Похоже, як на карасика. Ага. Був карасик, опять брав. Ніжненько. Чуть приподняв на хлебушок. І все. Краснопер той дере прямо ж з крючка. Цей же ніжненько все бере. Опачки, берете. Тільки хотів удочку положити. Думав, ладно, подождем. Да, холодає вже. Холода. Чувствується, як воно холодок вже по пальцям, по щучкам. Ще сонечко зараз поки ще стоїть, то воно не так ще холодне, ще терпимо, так сказати. Ну як воно сядне,
Но як воно сяде, то все. Дубарина, опачки. Ну-ну-ну-ну. Так, еще один есть. Красавчик. Вот такое, вот такое. Шо? Захотілось вам часничку все-таки, а? А сразу носом крутили. Так. Блин, уже и сонечко уже сідає, ё-моё. И тут клюв начався. Ну, блин. Давай. Блин. Мимо. Так красиво начал топить. Дивіться, вообще я в шоке. Я в шоке. Бере уже як з пулемета. Що ж ти раніше так, а, не брав? Иди сюда. Блин! Ё-моё! Сусанин! Эх! Вот это да! Тьфу. Без комментариев. Без комментариев. Нема слова, одни эмоции. Так же ж хорошо взял, так же ж и такой хороший был. Грамм 200. Ну, ще одненько піймать би і все. Що ти за тих? Я тільки в кураж войшов. Йо-моё. Так, ну що, друзі, не хоче він брати уже, сонце сіло. Чувствується уже так холодок, по пальцям лупе. О, мені треба вже двигатися. На велосипеді воно буде тепліше. Ну що, друзі, все, закугляюсь я. Бо чувствую, бе, холодно стає. Надо крутить педалі. Розогріватися. Ты такой там, да. Фух, итак, друзья. В общем, намочив я руки до самого, ё-моё. Короче, камера упала. Упала камера моя. Panasonic. В воду. О, прям складочки со стульчика. В общем, минут... Наверное, 5 шукал. Тут и не мелко, больше метра, наверное, может, десь так, потому что муляка. Быстро вытянул батарею, не знаю, будет она жива, не будет, друзья. Короче, вот такая фигня. Все, все, друзья, всем пока. Вот такие. Так что, друзья, вот такие дела. Все, друзья, давайте, всем пока. Блин, буду одеваться, а то буду маслать ножками, чтобы...
согреваться. Все, друзья, пока. Дай Бог, чтобы комара была живая.